Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр «Час новин». Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 25 червня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 9 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Зоряна, Місячна, Різдвяна, Блакитна, Бугуна та Нечая, на провулках Зоряний, Місячний, Молодіжний та Нечая і на проїзді Перший Кришталевий. Забруднення пестицидами водних ресурсів пішло вглиб на 700 метрів. Таку цифру озвучили геологи на засіданні Всеукраїнської ради Українського товариства охорони природи. Про це нам повідомив голова товариства Юрій Резніков. Представники геології, вони взагалі б'ють тривогу, що не лише ця вода, вже забруднення пестицидами пішло на глибину, зразу рахували, що до 400 метрів, а тепер вони показали, що вже відстежують на глибині 700 метрів. Тобто води на глибині 700 метрів і такі відомі курорти, не хочу називати, щоб не було антирекламою, курорти і мінеральні води, дуже відомі в Україні, вони вже мають забруднення. Вони вже мають забруднення пестицидами. Проблема велика. Це є проблемою, це проблема державної ваги. Три з шести учнівських проєктів за програмою «Юніор Старт» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші з селищного бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні трьох шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. В квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка, комісія визначала переможців. Які проєкти вдалося реалізувати, дивіться в сюжеті. Школярки-дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще дві лавки і два смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата – випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, того, що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що і не пройде, але на щастя він прийшов. Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проектам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. Консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». За кілька секунд на каналі «Поділля Центр» продовжиться ранкова програма. Ми з вами зустрінемося о 8:30.